появу ролика «Тернопіль-веломісто» ініціювала міська влада Тернополя, підтримавши ідею міської асоціації велоспорту. Ролик покликаний популяризувати велосипед як не лише екологічний, але й зручний транспортний засіб, намагалися зробити насамперед легким для сприйняття, кажуть автори. Відеоролик є дуже простий, без якихось там глобальних задумок і якихось там прихованих підтекстів. Велосипедний ролик показує, яким чином люди катаються по нашому місту. Для цього ми запросили відомих людей, які своєю особистістю можуть пропагувати це. За реалізацію задуму взявся місцевий кліпмейкер, оператор і режисер Василь Мізюк. В результаті його роботи, а знімати ролик почали наприкінці червня, вийшло дві версії. Перша – без начитування текстових рядків, що з'являються на екрані під час ролика, і другий – із їх озвученням. З одної сторони, саме відео, воно без звуку здавалося таким, тобто візуально сприйнятим. Зі звуком це йшло, якби вся інформація йшла через вуха. І тому ми вирішили залишити такі два варіанти, щоб якби для аудіалів було аудіальне відео і для візуалів було візуальне відео. Велосипед є частинкою нашого життя. Він унікальний, бо його двигун – це його водій. Під час створення ролик розраховували на придатність для різноцільової аудиторії. Після цього визначилися із варіантами місць для його трансляції. У нас на моніторі, який знаходиться на центральному майдані міста. Ну і, звичайно, це наші соціальні мережі, це інтернет. Також, я думаю, буде користуватись попитом серед молоді. Ми надіємося, для його трансляції підключаться і місцеві телеканали, і будемо пропагувати його по супермаркетах, на відеоекранах. Ну, надіємося всіма можливими методами показати його, для того, щоб хтось дивився, от такі гарні, такі позитивні люди, які чогось досягли, катаються на велосипедах, і чому б мені не кататися. Будемо намагатися, щоб і велосипедисти їздили, і також розвивалася мова інфраструктура. Надіємося, завдяки цьому ролику більшість тернополян пересяде на велосипед, буде здоровшими і зможуть покращити екологію. Повну версію ролика «Тернопіль-веломісто» в якості соціальної реклами дивіться і в ефірі каналу ТВ4.